бездорожжя, дорога взагалі такої, як дорога, немає. Я не бачу тут дорогу, то у Хащу путь ліпше, як сюди. У Хащу путь ліпше, як сюди. Зараз ми знаходимося на одній із найпроблемніших транспортних магістралей краю. Автодорога Свалява-Довге-Липча вкрай потребує капітального ремонту. Відновлення даного шляху справді важливе, адже він є лінією з'єднання згідно з минулим районуванням Закарпаття Хущини, Свалявщиною та Єршавщиною, а наразі укрупнених Мукачівського та Хустського районів. Свалява-Довге-Липча – обласна дорога загального користування місцевого значення. Її загальна протяжність у межах Свалявського району – 24 кілометри. Зазначена дорога дійсно є найбільш аварійною у Свалявському районі. Пан Віктор продовжує. У 2017 році за ініціативи Свалявської районної державної адміністрації спільно з головами сіл, через які простягається автодорога Керицький Дусиностройне, було замовлено та виготовлено проектну кошторисну документацію на відновлення траси. На той момент орієнтовна вартість згідно ПКД становила орієнтовно 70 мільйонів. У 2019 році по цьому проєкту здійснено середній поточний ремонт на найбільш аварійному відрізку, де було визначено в селі Лопушанка. Там було відновлено 1 кілометр дороги. Пізніше у зв'язку з реформою замовником робіт стала служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. Відтак розроблена нова ПКД, проведений тендер і обрано переможця. Десь орієнтовно проєкт на цілий відрізок дороги становить 210 мільйонів. Дивився тендер, там переможець на 145 мільйонів, що шляхом тендеру була значна економія бюджетних коштів. У 2020 році з прив'язкою до вже виконаних робіт вниз в сторону Сваляви, в сторону Бікстройна відновлено ще 2 кілометри дороги. Якщо ви знаєте, раніше дороги ремонтували ямковим методом, що призводило до того, можемо подивитися, поремонтували дорогу через півроку, ну, навіть через деколи через 2-3 місяці, дорогу знову треба було ремонтувати. Зараз позиція президента і очільників така, що дороги мають ремонтуватися капітально, укладаються договори, згідно цих договорів 5 років фірма, яка ремонтувала, будувала дорогу, вона ще має її утримувати. Тобто в цю дорогу вже не буде знову через півроку вкладатися державні кошти. На Свалявщині таким чином було укладено договори на ремонт двох доріг – Свалява-Мукачево і Свалява-Довге-Липча. Це, здається, десь 40 мільйонів одна дорога і 210 мільйонів інша дорога. В рамках цих договорів було виділено по 10 мільйонів гривень на кожну з доріг і побудовано близько 4 кілометрів доріг, але, знову ж говорю, капітальним способом. На сам кінець Роман Тарабій додав, наразі шукатимуть фінансування з Державного дорожнього фонду чи інших джерел для продовження і закриття договорів, тобто для ремонту всіх відрізків автодороги Свалява-Довге-Липча.